четвертого покарання. Гляньте. Ми зробимо математичний віж. Просто речі. От є 10 чоловік, так? Зараз буду потрошку вспоминати, так? 10, просто 10 чоловік. 10 чоловік. І от зараз один з них з'явився забойцем. Один забойця, а 9 нормальних. Так? І отак математик мені просто розказав це просто. Це саме. Ось. Ну, забойця, ну, скотина, ну. Ми його взяли, розстріляли. У нас залишилось 9 чоловік. 9, так? Усіх. Бо ми його розстріляли. Але тепер з нас залишилося, значить, 8, хто не забивав, і нікого. Тобто, кількість, математична кількість, коли ми розстрілюємо, яна... Тобто, ми забили забойцю, але ніхто його забив. Ніхто забив, ніхто виніс присуд. Ніхто виніс присуд, про те, що говорилося. Тобто, кількість забойців не зменшається. Помножається. А наоборот, помножається. Ну, в этом таким...